Підірвати астероїд та, можливо, отримати відповідь на питання про походження сонячної системи збираються японські астрофізики. Як заявили в японському агентстві з аерокосмічних досліджень, 5 квітня на астероїд Рюгу, що рухається навколо земною орбітою, за допомогою апарата Хаябусу-2 планують скинути 2-кілограмову бомбу. Вона завбільшки із бейсбольний м'яч. На місці вибуху утвориться кратер. Звідти, як пропускають науковці, японський космічний апарат зможе відібрати зразки для досліджень.